Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Отримують усе необхідне від кухонного начиння до спальних мішків. У Марганці на Дніпропетровщині, який уже 9 місяців перебуває під обстрілами російських терористів, для жителів працює гуманітарний штаб. У будні, за записом, вони можуть отримати гуманітарну допомогу в одному з 4 районів міста. Крім того, для ремонту постраждалих від артилерійських обстрілів помешкань благодійники привозять будівельні матеріали та плівку. Наша квартира знаходиться на 2-му поверсі, якраз напроти епіцентру взриву. Посипалися повністю всі вікна, розбитий повністю був обшитий балкон, і обшивка посипалась, і двері, балконний блок весь розсипався. Пані Надія розповідає про наслідки одного з нещодавніх обстрілів рідного міста. Російські терористи вгатили просто серед білого дня. Жінка фізично не постраждала, але через злочин окупантів її помешкання залишилося із чималими руйнуваннями, а родина без елементарних речей. Жодного вцілілого вікна після цього не залишилось. Навіть в шафу прилетів осколок і розбив всю посуду. Вся посуда вщент розбита. Жодної тарілки не залишилося. Побутові товари на такі потреби надає у Марганці гуманітарна місія ООН «Проліска». Гуманітарні набори для постраждалих тут видають фактично від початку російських обстрілів громади. Це гуманітарні набори гігієни, це спальні мішки, сонячні лампи, каністри, подушки, матраси, постільна білизна і ще багато важливих речей для домашнього господарства. Крім того, один із напрямків діяльності організації – забезпечення людей матеріалами для ремонту пошкоджених артобстрілами помешкань. Моя квартира постраждала 15-го числа. Я дуже дякую гуманітарній місії «Проліски» за допомогу, яка предоставлена не тільки мені, а всім мешканцям мого будинку. Наразі ми завозимо тарпаулін, ОСБ. Для приватних будинків, пошкоджених внаслідок обстрілів, ми завозимо будівельні комплекти. Також на базі гуманітарного штабу міста та у різних закладах місцеві жителі отримують продовольчі набори. У гуманітарному штабі їх видають за чергою. У квітні планують роздати 8 тисяч пакунків від неурядової благодійної організації World Central Kitchen, вдвічі більше від Всесвітньої продовольчої програми ООН. На квітень у нас запланована видача 16,5 тисяч коробок з гуманітарною допомогою. Коробку отримує кожна людина, маленька дитина чи старенька людина, всі отримують по одній коробці. Зараз в це час дуже багато людей, роботи немає, маленькі діти. Та й ситуація в Україні така складна. І я дуже благодарна всім, і хто не забуває таких людей, як ми. Дехто з місцевих жителів, які лишаються у Марганці під щоденною загрозою російських обстрілів, відвідують гуманітарний штаб у пошуках допомоги по кілька разів. Та певнять, чекають того часу, коли їхня робота буде вже неактуальною. Що я скажу? Будь проклята ця війна і всі, хто її почав. Не буде війни, то без гуманітарки проживемо. Все буде добре. Слава ЗСУ! Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.